Харківська музична театральна бібліотека презентує лекцію-огляд особистості українського кіно. Це захід присвята до святкування Дня українського кіно, національного професійного свята працівників кінематографії, яке відзначається в Україні щорічно у другу суботу вересня. Створений він в рамках діяльності кіноклубу «Альтеркіно» та проєкту «Різнобарна Україна». Наш кінематограф має яскраву палітру митців, яку важко презентувати одразу. Тому ми вирішили зробити умовну підбірку сімох митців зі світу українського кіно, без яких важко уявити наш кіносвіт. Це Олександр Довженко, Микола Яковченко, Леонід Биков, Іван Миколайчук, Сергій Параджанов, Богдан Сильвестрович Ступка і Олексій Богданович. Це, звичайно, наша суб'єктивна думка, і ви можете у коментарях доповнити перелік імен, про які варто згадати, і ми обов'язково це зробимо у наступних наших заходах. І почнемо ми з того, про кого можна сказати митець, що завжди балансував між поетичним кіно та госзамовлення. І, звичайно, це буде постать режисера Олександра Довженка. Його щедозвукова кінострічка «Земля» визнана як одна з 12 найкращих картин усіх часів і народів. Так, у 1930 році на екрани виходить неперевершений шедевр не лише української, а й світової кінокласики «Земля». Фільм, у якому Довженко звернувся до трьох одвічних загальнолюдських тем – «Життя і смерть», «Людина і земля». О, давайте згадаємо цей дійсно легендарний епізод з яблуками. Дивимось. «Земля» – це фільм, в якому вдало поєднується старе та вічне, і нове, життя і яскравість емоцій. Цей фільм уже знімався на Київській кінофабриці, яку тільки почали будувати. До речі, саме у «Землі» з'явилася перша в радянському художньому кіно оголена сцена. Творчість Довженка мала вплив на багатьох, а життя було сповнено і взлетами, і падіннями. Про це зараз багато написано. І віримо, що ви зможете ознайомитись з матеріалами в нашій бібліотеці. Він клявся в любові рідній землі, мріяв там жити і померти. Натомість останній прихисток знайшов на чужині. Хоча народився Олександр Довженко 10 вересня 1894 року в селянській родині на Чернігівщині, у мальовничому містечку Сосниця. Мати Дар'я Юхимівна та батько Петро Семенович – неписьменні. Хоча дід по батьківській лінії був грамотним. В родині народилось 14 дітей, та вижили лише Олександр з сестрою. Дитинство його проходило серед казкової природи Придесення, колоритних постатей, житейських традицій і свят своїх земляків. Пізніше цей побачений, почутий та пережитий у дитинстві світ знайде своє втілення у довженківських фільмах, що золотими літерами впишуться у скарбницю світового кіно. У неповні 16 Довженко вступає до Глухівського педінституту. Тут він був наймолодшим серед студентів. Там знайомиться з літературою українською мовою, хоча їх готували як вчителів російської словесності і їм навіть платили надбавку за обрусіння краю. У 19
Розпрощавшись з інститутом і отримавши диплом, він опиняється у Житомирі і стає вчителем початкових класів. Вчителювання його тривало до літа 1917 року і включало в себе викладання багатьох предметів, серед яких були природознавство і гімнастика, географія і фізика, історія і навіть малювання. Революцію він зустрів з натхненням. Він їде до батьків через погіршення здоров'я. Але так стається, що тимчасова зупинка у Києві стає постійною. Згодом він переїздить на роботу до Києва. Тут він вчителює і вчиться в Київському комерційному інституті на економічному факультеті. Коли ж у Києві відкривається Академія мистецтв, Довженко стає її слухачем. Пропагований в інституті метод наочного навчання або ілюстрування Довженко потім з успіхом застосовував під час викладання у Всесоюзному державному інституті кінематографії та режисерській своїй практиці до кінця своїх днів. У 1918-19 роках він воює проти більшовиків у лавах армії УНР. І це підтверджує сестра першої дружини Олександра Довженка, згадуючи, як заходив до них Довженко у сивій шапці з шликом наприкінці 1917 року, належачи до курення чорних гайдамаків, що брали участь у штурмі Київського арсеналу. Ці події згодом через 11 років Довженко зобразить в своєму фільмі «Арсенал», але вже по другий бік барикад. У квітні 1921 року нова влада викликала Олександра Довженка до Харкова, тодішньої столиці Радянської України. Його зарахували до наркомату народних справ і направили на дипломатичну роботу в Польщу. Він поїхав з дружиною, яка у Варшаві вивчила польську мову і брала участь у благодійних концертах, співала в Народному оперному театрі. У березні 1920 року подружжя переїхало до Берліну, де Варвара, дружина, вражала всіх знанням французької та німецької мов, грала на фортепіано і гітарі і вражала виконанням оперних арій. Вона також викладала хореографію. За кордоном Довженко наполегливо продовжував малярські студії у Берліні в приватному художньому училищі у відомого професора Віллі Екеля. Не плутати його, будь ласка, з ось цим німецьким природодослідником і філософом Ернстом Гекелем, що також був чудовим художником-графіком. Крім живопису, тоді Довженко віддав багато часу ретельному вивченню графіки Георга Гросса, який полонив його творчою фантазією та оригінальним сатиричним талантом. Безперечно, ці майстри пензля європейського масштабу залишили помітний художньо-естетичний слід у житті і творчості Олександра Довженка. До речі, він був дуже непоганим малювальником. У липні 1923 року Довженко завершив свою дипломатичну кар'єру і влаштувався на роботу художника-ілюстратора харківської газети «Вісті» ВЦВК. Подружжя приїхало у Харків. А містяни добре згадають і табличку на будинку народної творчості, що розповідає, де саме жив Довженко. Його карикатури користуються глядацькою увагою і попитом. От як, до прикладу, карикатура на Василя Блакитного, українського діяча і письменника. На 33-му році життя він переїжджає до Одеси, де починає працювати режисером на кіностудії, іде до нього приходить нове кохання. Про одеський період знято документальну стрічку з Сергієм Бабкіним. І є книга режисера Олександра Довженка, авторства Константина Тур-Коновалова і Дениса Замрія. Творчість Олександра Довженка була його життям, і тому саме творча нереалізованість, як він то собі мав, та постійне балансування між «хочу» і «треба» і стало його великою бідою. Першою пробою став фільм «Ягідки кохання», що мав комедійний характер. Але Олександр Петрович ніколи не зараховував його до свого творчого доробку. Точкою відліку свого кінематографічного життя він справедливо розпочинає зі стрічки «Сумка дип-кур'єр», в якій, окрім всього, ще знявся у ролі Кочегара.
Мрією Олександра Довженка було національне кіно. У 1928 році він за 100 днів знімає фільм «Звенигора». Це історія українського народу від сивої давнини до сучасності, часів Довженка. Картину я не робив, а проспівав як птах, так казав митець про своє творіння. Наступну роботу Олександра Довженка стає стрічка «Арсенал». За ним слідом згаданий вже хід «Земля». З початком війни змінюється і життя Олександра Довженка. Він добровольцем йде на фронт захищати рідну землю. Працює в газетах та пише серію оповідань. Разом з тим, що його творчий доробок має справді доленосні для розвитку українського кіно стрічки, варто зазначити і те, що Довженка зняв кілька фільмів, якими задобрював радянську владу, та фільмами, які гарантували йому вільне життя і пересування. Може, кінолюби згадають такі ще й його стрічки, як «Іван», «Вася Реформатор» або ж «Мічурін». На початку 50-х років великий режисер переважно займається педагогічною та викладацькою діяльністю в Інституті кінематографії. Також він пише сценарій та кінопомість «Відкриття Антарктиди», поема про море, повість «Полум'яних літ» і, звичайно, «Зачарована Десна». Сповнений творчих планів Олександр Довженко раптом помирає 25 листопада 1956 року. Йому йшов лише 63-й рік. Він помер від інфаркту на дачі під Москвою в перший знімальний день фільму «Поема про море», який завершила його остання дружина. Сам Довженко весь час тужив за Україною і в останні роки свого життя записав у своєму щоденнику. «Я вмру в Москві, так і не побачивши України. Перед смертю попрошу Сталіна, аби перед тим, як спалити мене в крематорії, з грудей моїх вийняли серце і закопали його у рідну землю в Києві десь над Дніпром на горі». Певний час вшанування пам'яті геніального митця Олександра Довженка в Україні було на вкрай низькому рівні. Те, що було зроблене, в основному було зроблене за часів СРСР та радянської влади, але поступово увага до нього знову повертається. Не можемо не згадати про Національний центр Олександра Довженка, також відомий під назвою «Довженко-центр». Це державний фільмофонд України, аудіовізуальний архів, що забезпечує збереження, дослідження, популяризацію та реставрацію національної кіноспадщини. На жаль, конфлікт щодо руйнування цього унікального центру шляхом його реорганізації викликає обурення. І маємо надію, що навіть попри усі складнощі, вдасться зберегти архів, фільмофонд і всі надбання цього центру. Приємно бачити зацікавленість у постаті Довженка не лише серед теоретиків мистецтва, а й, наприклад, таких же митців образотворчого мистецтва. Тому маємо надію, розмова про Довженка в нас не остання. Цікаво, що багато акторів українського кіно все ж спочатку саме театральні актори і вже потім увійшли у світ кіно. Може, це також одна з рис успіху, але про це ми поговоримо далі у другій частині.